вообще было наплевать, а по экономическим причинам, там пошлины и прочее, прочее. И китайцы выпендривались, а потом пошли на уступки, потому что они просто люто зависят от американского рынка. Тобто Люто зависят. ще більше за Росію, ти думаєш, так? Да, еще больше, чем Россия, существенно, потому что Россия поставляет только, ну, фактически только энергоносители. Причем другие, скажем так, другие природные ресурсы, которые поставляет Россия, они не идут в сравнении с нефтью. Основной продукт, даже газ гораздо меньше дает денег в российский бюджет. Основной продукт, который дает в российский бюджет деньги, это нефть. И причем от нефти западный мир российской вот так просто отказаться не может. Это будет мощнее, ну просто вообще тоже значит, рухнет экономика, бензин там подскочит в разы и прочее, прочее. Для этого нужно годами искать другие возможности и так далее. Так далее. То та же Саудовская Аравия не сможет перекрыть этот рынок быстро. Таким образом, мы зависим, то есть Запад зависит от российской нефти. Но это плохо, жить будем плохо, но недолго. Это плохо, но это... Дякую, Ігоре. У нас, на жаль, вже все, програма добігає кінця, вже добігла. Дякую, що ти взяв участь у цій розмові. Всього доброго тобі і дочки твої. Тебе спасибо тоже огромное, и всего доброго тебе и твоей семье. Дякую. Не перемикайтеся, буквально за декілька хвилин тут буде не менш цікавий гість, також скайпом, але з Америки. І знову ж доброго дня. У прямому етері телеканалу АТR програма «Бугюн». Сьогодні ми продовжуємо етери у другій годині моєї частини цього етеру. Я радий бачити Ігоря Айзенберга, чудово, розумну, дуже круту людину, професора, завідувача з кафедрою університету Манхеттен Коледж в Нью-Йорку. Ігоре, вітаю. Вітаю вас, Ігоре. Доброго дня, Едеро. Вітаю всіх глядачів. Ну, я не знаю. Мені здається, що ти зараз на такому передньому, на передку такому політичному, бо так сталося, що ми тут сидимо, ти в Америці, а ми сидимо і чекаємо різних новин, переважно з Америки. Взагалі, перше питання таке: як виглядає Україна? Це дуже цікаво, бо ж ми збоку самі себе не бачимо. Як виглядає політика зовнішньої України? Ось багато перемовин проводить Дмитро Кулеба, заяви робить Зеленський, він мав перемовини з Байденом тощо. Як виглядає зараз зовнішня політика України очима людини, яка живе в Сполучених Штатах і ніби і там, і тут спостерігає і з того, і з нашого, і з вашого боку? Ну так, ти маєш рацію, тому що дійсно я спостерігаю з обох боків, просто тому що Україна мені дуже небайдужа. Вона у мене постійно в серці. І тому, звичайно, спостерігаю з обох боків. Як виглядає, дивись, протягом останніх 3 тижнів, напевно, навіть останнього місяця, Україна постійно присутня навіть на провідних американських телеканалах. І це дуже рідко буває. Ну так от було у 2014 році, на початку 2015-го. Потім протягом кількох років Україна була відсутня. Вона знову з'явилася у 2019 році, коли Трамп припинив допомогу Україні, коли відбувся перший імпічмент Трампа. Ну от і вона з'явилася зараз. Я би сказав, що Україна, вона могла б виглядати краще. Дивись, у мене таке постійне бажання бачити більше України в американських новинах і на шпальтах американських газет. І це передусім було б можливо, якби
більше з'являлося матеріалів з України, і якби українські політики більше просували інтереси України, ну не лише в перемовинах, скажімо, з американською адміністрацією, а інтереси України серед пересічних американців. Тому, наприклад, коли кілька днів тому з'явилася в американському журналі Foreign Affairs стаття міністра закордонних справ Кулеби, це дуже добре. Тому що це не лише означає присутність України в американських медіа, але це доводить позицію України. Дуже потрібно, щоб Україна могла доводити свою позицію. Причому, щоб це робили люди, які можуть це робити, зокрема, скажімо, Кулеба або міністр оборони Резніков, який, до речі, минулого тижня на каналі CNN з'явився, хоча це не було інтерв'ю, це були такі фрагменти його розмови з кореспондентом CNN, який приїхав до Києва. Треба, щоб це частіше відбувалося, значно частіше, щоб Україна була більш активною, тому що громадська думка на Заході, вона відіграє дуже велику роль, оскільки від цієї громадської думки дуже залежать політики. Ну, в принципі, ситуація сьогодні вона краща, ніж вона була навіть кілька місяців тому, тому що України доволі багато в американських медіа, в американському інформаційному просторі, скажімо так. І тому позиція України виглядає більш активною на сьогоднішній день. Я хочу, щоб ти проаналізував коротко. Звісно, це велика стаття Дмитра Кулеби, я її репостив теж. Ну, знаєш, основні тези, бо в нас люди вже не дуже люблять читати. Та? Ну, головне, що сказав наш міністр закордонних справ, і як, у додаток, як на це відреагували в політичному суспільстві Сполучених Штатів? Ти знаєш, я не бачив реакцію безпосередньо в політичному американському суспільстві. Ну, я думаю, що не так важливо, щоб, скажімо, статтю Кулеби коментував там державний секретар чи хтось з адміністрації. Це стаття Кулеби або будь-які подібні статті українських політиків або керівників. Вони важливі, тому що вони доводять позицію України не лише для американських політиків, не лише для американської адміністрації, але вони доводять позицію України до широкого загалу. Тому що політики на Заході дуже залежні від своїх виборців. Політики на Заході не можуть робити те, що не схвалюється виборцями. Тому, коли з'являються такі статті, це дуже добре, тому що вони роз'яснюють, що насправді відбувається. Дивись, якщо ти порівняєш це, скажімо, минулого вівторка, коли відбувалася розмова Байдена з Путіним, значить, на каналі Fox, який є, в принципі, таким от правим каналом, пропагандистським рупором. Ну, критичним до Байдена, так скажемо, так? Ну, він, скажімо, він критичний до Байдена просто через це, що він є каналом, який є рупором, скажімо, я не хочу сказати рупором республіканської партії, тому що він є фактично рупором правих сил в Америці. Так от з'являється в саме прайм-тайм ввечері ведучий Такер Карлсон із своєю програмою. І каже, що єдиною метою НАТО є дратувати Путіна. Що Путін там всього лише хоче захистити свої західні кордони. Чого ж це Байдену потрібно? Навіщо там йому потрібно втручатись в те, що там Путін робить з Україною? Коли на іншому правому каналі з'являється, скажімо, колишній головний економічний радник Трампа Пітер Наваро, і каже, що взагалі Україна як країна вона не має існувати, тому що в Україні півкраїни розмовляє російською, а лише півкраїни розмовляє українською. Такої країни не має бути. То коли це є в американському просторі інформаційному, звичайно, що є певні коло глядачів, які це дивляться, але дивись, скажімо,
От був замір, що програму Такера Карлсона дивились по 3 мільйонах телевізорів. Ну, це треба помножити на якесь число, тому що телевізор стоїть там у домі, так, в квартирі, і його дивляться кілька людей. Так от стільки людей отруюються такою пропагандою. Цьому треба протидіяти. І тому присутність України в позитивному сенсі в американському просторі, доведення позиції України до американців пересічних – це дуже важлива річ. І я би сказав, що особливо важливо, коли це робиться чинними українськими високопосадовцями, от я би сказав, такими дорослими в українській владі, такими як Кулеба, такими як Резников. До речі, люди, які абсолютно вільно володіють англійською, і вони можуть самі написати, навіть без помічників, те, що вони хочуть сказати. Вони можуть дати інтерв'ю. Я би на місці Кулеби, на місці Резникова, от на місці Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони просто запрошував би кореспондентів американських телеканалів до Києва, щоб дати їм інтерв'ю, просто спеціально і дуже наполегливо, щоб постійно Україна була присутня в американському інформаційному просторі. А стаття Кулеба, вона дуже хороша, мені вона дуже сподобалась. Ну, що він сказав те, що треба сказати. Він пояснив американцям, американським експертам, що таке з точки зору України російська агресія, яку загрозу становить Росія в Україні і світу взагалі, і що з цим треба робити. Тобто мені стаття це дуже сподобалась. Вона є дуже корисною для того, щоб розуміли добре в Америці і на Заході взагалі, що відбувається. Слухай, як ти думаєш, Ігоре, є розуміння на Заході, що ця війна, ну якщо широкомасштабне вторгнення станеться, то ця війна, вона не обмежиться Україною, що це може бути початком Третьої світової війни? Чи є таке, ну, чи люди взагалі про це не думають, як напередодні кожної світової війни? Я думаю, що пересічні люди здебільшого про це не думають. Я думаю, що переважна більшість людей про це не думає. Але високопосадовці це розуміють. Ну і це, наприклад, якщо ми подивимося вчорашнє інтерв'ю держсекретаря Блінкена каналу NBC, передачі «Meet the Press», зустріч з пресою, то він це добре розуміє. Як це добре розуміють його колеги, міністри закордонних справ і країн НАТО, і Великої Сімки. Достатньо подивитись заяву міністрів закордонних справ Великої Сімки вчорашню, достатньо подивитись заяву минулого тижня. Заяви навіть різних міністрів закордонних справ після зустрічі міністрів НАТО у Ризі. Тобто, і я думаю, що ті, хто приймають рішення, це розуміють. А пересічні люди зайняті своїми проблемами. І вони, американці взагалі дуже мало цікавляться тим, що робиться в світі. Якщо це щось не таке, то дуже гучне. Хоча треба знову таки сказати, що протягом останнього місяця Україна присутня кожного дня в новинах, і тому це оминути це американці не можуть. Но я не думаю, що пересічні американці добре розуміють, що це дійсно загроза може бути і великої світової війни. Для них це далеко, для більшості людей це далеко і не дуже всі розуміють. І тому ще раз кажу, дуже важливо, щоб це було присутнє кожного дня в американському інформаційному просторі. Для того, щоб саме пересічні люди цим переймалися. Ігоре, перед тобою у мене в етері був з Берліну, так само скайпом, Ігор Ейдман. Ну, може, ти знаєш про нього. Це соціолог, публіцист російський. Так. Ну, дуже розумна людина. І він каже, що на його думку, просто
все це, що зараз робить Путін, ну, скупчення військ, погрози, вимоги від НАТО, від Сполучених Штатів відмовити Україні і, до речі, і Грузії, так само і Молдові, просто відмовити від шансу стати членом НАТО. А він вважає, що це просто ось такий тупий шантаж з боку Путіна. І що насправді він не готовий до війни, ну, з різних обставин. Але все ж таки він чи немає в тебе враження, що цим шантажем Путін все ж таки має шанс чогось добитися? Я поважаю думку Ігоря Ейдмана, але я не думаю, що Путін знає сам, до чого він готовий. Він готовий завжди, як на мене, він завжди готовий до того, що йому буде дозволено. От він піде всюди, куди він буде вважати, що він може піти. Дивись, коли Путін прийшов в Росію до влади, в Росії була така собі, квазі-демократія. Так, ти ж добре це знаєш. Вибори проходили там, вони могли десь фальсифікуватись, все-таки дивись, вільні медіа були, так, були вільні телеканали, газет вільних було дуже багато. І що Путін робив? Він це крок за кроком, він це просто, він ліквідував вільні медіа. Спочатку він ліквідував вільне телебачення, потім фактично він ліквідував вільну пресу. Так, крок за кроком, йому ніхто не заважав це робити, але він не робив те, що йому не заважають робити. Потім, він у 2008 році, він вирішив піти агресію проти Грузії. Йому не заважало це робити. Він не пішов. У 2014 році він захопив Крим і розпочав війну проти України. Йому знову-таки не завадили це робити. Потім все-таки його зупинили на якомусь етапі, так, і Збройні сили України його зупинили, і світ його все-таки зупинив. Він пробує тепер далі, напевно, що він зможе зробити. Тобто так, я згоден, що це шантаж. Але що буде результатом цього шантажу? Чи він бажає просто чогось домогтись, чи він побажає спробувати піти далі? Я думаю, що він до певної міри це сам не знає. Тобто він це може вирішити в будь-який момент, в залежності від того, що відбувається, в залежності від того, як він відчуває, що він може, а чого він не може. До речі, сьогодні дуже рано вранці, за нашим часом, була цікава така дискусія на телеканалі MSNBC в передачі Morning Joe. І там вони дискутували з приводу того, що в 80-му році, в грудні 80-го року, тобто 41 рік тому, рівно 41 рік тому, Радянський Союз дуже серйозно розглядав вторгнення до Польщі, військове вторгнення, тому що в Польщі якраз проходили... Там революційні події відбувалися, просто багато хто вже не пам'ятає, це Лех Валенса, Солідарність тощо, Радянський Союз, радянські керівники вважали, що вони можуть зробити те ж саме, що вони робили в Угорщині в 56-му році, в Чехословаччині в 68-му, в Афганістані лише за рік до того. Тоді там якраз виступав син Збігнєва Бжезинського, який, він також є політологом і провідним експертом Atlantic Council. Він якраз розповідав, як тоді американська розвідка мала абсолютно достеменну інформацію, що вторгнення готується, що Радянський Союз розгорнув війська тоді близько до кордонів Польщі, військові госпіталі, тощо була така концентрація військ. І що тоді американська адміністрація, вона просто довела через різні канали до відома радянського керівництва, що якщо це вторгнення відбудеться, значить, що будуть дуже важкі наслідки для Радянського Союзу. Що вони просто довели до радянського керівництва інформацію, що буде дуже великий спротив в Польщі, що буде дуже багато жертв.
і що будуть нищівні санкції з боку Сполучених Штатів і інших західних країн. І Радянський Союз тоді утримався від цього вторгнення. Я до речі, дуже добре пам'ятаю, я тоді слухав Західне радіо, ну, я був молодою дуже людиною, вони дійсно обговорювали це кожного дня, чи не буде Радянський Союз святкувати в лапках річницю свого вторгнення в Афганістан, вторгнення у Польщу. Тобто це дійсно дуже серйозна проблема була. Ну і от як Іан Бжезінський вважає, тодішня адміністрація Картера, яка вже була кульгавою качкою, тому що вже Рейган виграв вибори в листопаді. Тобто смерть Радянського Союзу наближалася, хоча він про це ще не знав. Ну от Іан Бжезінський вважає, що тодішня адміністрація, вона такими тихими кроками, тихою дипломатією, вона задіяла дуже різні канали, у тому числі був задіяний Ватикан. Тому що Папа Римський тодішній був поляк, так, і йому це дуже небайдуже було. Різними каналами вони довели це до відома радянського керівництва. Що будуть дуже важкі наслідки. Радянський Союз таки утримався від вторгнення до Польщі тоді. Тобто ми можемо сподіватися, що все саме може бути зараз, що от те, що робить зараз колективний Захід, може стримати Путіна. Але я все-таки думаю, що небезпека залишається, тому що думаю, що Путін і до цих пір не знає точно, от, що він буде робити далі. Тому що у нього дуже великий порядок денний. Тобто він ще раз кажу, що він завжди буде пробувати йти туди, куди він вважає, що він може піти. І от якщо він вважає, що його не зупинять, то він туди піде. Але якщо він буде вважати, що його там зупинять, що будуть погані наслідки для нього, то він може зупинитись. А чи ти пам'ятаєш, Ігорю, як він же Крим окупував теж не відразу? Він коли туди війшов під виглядом там їх там нетів, так? Він навіть дату так званого референдуму фейкового він призначав на пізніший термін. Але потім він озирнувся, він побачив, що Обама нічого не робить, що Європа тільки каже Україні: не рухайтеся нікуди, стійте тихо, ми все там порішаємо з Росією. І вийшло те, що вийшло. Він відчув, що йому нічого не буде, спротиву не буде, американського флоту немає, нічого немає, Україна наодинці з ним, і він зробив це остаточне рішення, яке відразу, я думаю, він не планував так швидко це зробити, пам'ятаєш? Можливо, не планував, напевно, не планував. Дивись, я думаю, що мене це вражає досі. Я думаю, що американська розвідка і тодішня адміністрація, вони припустилися великої помилки просто в оцінці того, що Путін може, а чого він не може. Тобто, думаю, що або розвідка не спрацювала, або ті, хто оцінює те, що вона повідомляє, це не оцінили. Ну, як і це визнається чинною адміністрацією, скажімо, тиждень тому радник з національної безпеки Саліван так і сказав, що помилки 2014 року ми тепер не повторюємо, що ми зробили з них висновки. Він це підкреслив. Тобто він визнає, що тоді помилки були зроблені. Він і тоді займав посаду в адміністрації. І Байден, я перепрошую, Байден був віце-президентом. Да. І Байден був віце-президентом. Так. Ну, ми не знаємо, яка саме особисто Байдена була позиція тоді, що випливає з книги Байдена, з його мемуарів, які він видав кілька років тому. Якраз вони присвячені тому, що відбувалося в 15-16 роках. З цього випливає, що позиція Байдена була більш жорстка, ніж позиція Обами, ніж позиція великої кількості радників навколо Обами, що Байден вважав, що треба робити більше для того, щоб стримати Путіна, для того, щоб допомагати Україні. Ну, десь повернутися назад не можна. Добре, що
чинні високопосадовці визнають американські, що тоді вони припустились помилок і що вони не повторять їх зараз. Можливо, в мене дивне і таке не дуже професійне запитання буде зараз, але хочу запитати і запитаю. Це ж моя авторська програма. Як ти думаєш, якби зараз президентом Сполучених Штатів був Дональд Трамп, які дії були б його стосовно Путіна, стосовно загрози нападу Росії тощо? Ну, це ж ми можемо припустити. Тим більше, що можливість повернення Трампа до посади президента існує досі. Ну, дивись, дії Трампа, власне, Трамп сам розповів, які би були його дії. Він в 2019 році, десь в серпні 2019 року, здається, на початку серпня 2019-го, він в одному з інтерв'ю, там біля Білого дому, він сказав, що він очікує, що Зеленський домовиться з Путіним, і буде мир. От коли Зеленський домовиться з Путіним, то тоді Зеленський буде запрошений до Білого дому, все буде добре. Тобто, я думаю, що це велике щастя, що Трамп не є зараз президентом Сполучених Штатів, тому що я не впевнений, що Трамп зробив з НАТО. Трамп в 2018 році, згідно того, що пише його колишній радник з національної безпеки Джон Болтон у своїх мемуарах, він хотів вийти з НАТО. Він, перебуваючи на саміті НАТО, він хотів зробити заяву, що США виходять з НАТО. Його протягом кількох годин Болтон і там інші посадовці, які там були разом з ним, вони відмовлялися робити. Але коли Трамп пішов на засідання цих голів держав та урядів НАТО, вони не були впевнені, що він таки не зробить цю заяву. І він передумав в останній момент. Але що відбувалось далі? Далі, дивись, Трамп зірвав саміт НАТО в 2020 році. Не було ковід, там не ковід, але були віртуальні певні зустрічі голів держав. Саміту НАТО не було, він не відбувся. Трамп з'ясував відносини з усіма провідними членами НАТО. Трамп виводив війська з Німеччини. Він оголосив, що він виводить третину американських військових з Німеччини. Це Байден припинив. Тобто я не знаю, що було б, якби зараз був Трамп. Но думаю, що було б погано в будь-якому випадку. Було б просто погано, тому що Трамп просто вважав Путіна своїм. Путін був його кумиром, зразком того, яким повинен бути голова держави. І про це пише у своїй книжці Фіона Хіл, яка була директором з питань Росії і Євразії в Раді національної безпеки. Вона пішла в відставку в серпні 2019 року з цієї посади. Вона пише, що просто особисто в розмовах з нею Трамп запитував, чи зможу я бути схожим на Путіна. Тобто Путін був для нього зразком в усьому. Чи протидіяв би Трамп Путіну? Я думаю, що ні. Я не знаю, до чого Путін здався би, якби був Трамп, тому що Путін хотів використовувати Трампа. Ну, я не знаю, як там. Я не схильний там до такої конспірології, що Трамп там був російським агентом, але що Путін міг використовувати його, просто вибачаюсь за вислів корисного ідіота. Це абсолютно реально, так воно і було. Тобто, щоб Трамп вийшов з НАТО, чи добре б це було для Путіна? Звичайно. Але чи означає це, що Трамп робив це за вказівкою Путіна? Ні, просто Трамп би це робив просто тому, що він так хотів. Тому я думаю, що дуже добре, що він не є президентом. Ігоре, все ж таки запитаю ще, а чи є шанс, на твою думку, просто як ти спостерігаєш, ти ж про телебачення, ти кажеш, що ти Fox дивишся і CNN і все, чи є гіпотетична можливість повернення Трампа на посаду президента Сполучених Штатів? Звичайно є, тому що Трамп є беззаперечним лідером республіканської партії, просто вона стала фактично партією культу особи Трампа.
його популярність тримається на рівні 90% серед пересічних республіканців. Якщо він висуне свою кандидатуру у 2024 році, то абсолютно жодних сумнівів не може бути, що він буде номінований республіканською партією на посаду президента. Ну, чи може він виграти вибори? Ну, дивись, вибори завжди річ така непередбачувана. Їхній результат залежить від багатьох дуже факторів. Найменше він залежить від зовнішньої політики будь-якої адміністрації, він залежить від повсякденного життя людей, що вони відчувають і що вони будуть відчувати саме на момент виборів. Це невідомо. Але республіканці наразі, я думаю, що вони готуються до того, щоб, якщо вони не зможуть виграти вибори, щоб вони могли призначити переможця виборів, тому що дивись, вибори президента в Сполучених Штатах це ж не зовсім загальнонаціональні вибори. Вони проходять в кожному штаті окремо. Кожен штат проводить їх окремо. І республіканці намагаються в багатьох штатах, де вони мають більшість в місцевих законодавчих органах, місцевих легіслатурах, просто прийняти закони, які б надали їм можливість призначати фактично переможця виборів, навіть якщо це призначення йде всупереч з голосуванням на виборах. Тобто, що буде у 2024 році, ніхто не знає. І ймовірність того, що Трамп може повернутися, вона існує, тому що Трамп є найбільш популярним в республіканській партії. Звичайно, що він може стати кандидатом в президенти. Якщо він буде кандидатом, ну я не можу прогнозувати це, що буде в 2024 році. Який буде рівень життя людей, що люди будуть відчувати, яка буде економічна ситуація. А це, перш за все, це те, від чого залежить, як люди будуть голосувати. Тому що зовнішня політика на виборах президента США, вона грає, взагалі не можна сказати, що не грає фактично ролі. І не грала навіть за часів Радянського Союзу. Тобто люди голосують, я би сказав, в термінах холодильника, а не чогось іншого. От якщо холодильник повний і грошей вистачає, щоб його заповнити, ну, значить життя гарне. А якщо ні, значить погане. І це визначає передусім, як голосує переважна більшість виборців. Я думаю, що не лише в Америці, а в будь-якій країні. Ну, на жаль, так. Тобто люди ще не зрозуміли, що наскільки маленький цей світ, і просто пересічний громадянин, на відміну на щастя від політиків, не розуміє, що ось зараз запалає в Україні, а потім і в Європі кранти, а потім і... На жаль, це так. Це так. І більшість пересічних людей цього не розуміє, цього не бачать. Я думаю, що це і в Америці це так, і в Західній Європі це так. Дивись, я давно живу в Америці, але я жив в Бельгії кілька років. Я фактично жив в Німеччині, я працював, не мав наміру там жити, але працював. Тобто, я бачив, як пересічні люди ставляться до того, що відбувається навколо. Пересічних людей дуже цікавить їхнє власне сьогоденне життя. Я ж кажу, переконати їх може лише бомба і все. Це завжди так було, на жаль. Не завжди так було, на жаль. Дуже більшість пересічних людей не цікавиться тим, що робиться у світі, до тих пір, поки це їх особисто не торкається. Слухай, я хотів, виходячи з того, про що ми з тобою розмовляємо, про що ти кажеш, переважно на Байдені дуже велика відповідальність, дуже. Я хотів би побажати йому повних холодильників американців, і побажати йому твердості, бо я не знаю, ось я твою оцінку хочу почути. Чи вистачить Байдену як політику, як людині, як політику, якого очолюють різні люди, як політику, в якого є опозиція, тощо? Чи вистачить йому сили, твердості протидіяти Путіну, чи може бути вірною теорія, наша теорія зради, вічна українська, що все ж таки за спиною України Байден зливає Україну і зрештою зільє?
Ну, почнемо з другого. Ця теорія невірна, абсолютно. Ну, теорія зради, вона, я її бачу в українських соцмережах десь з грудня 13-го року, я би сказав. Постійно теорія зради, вона, на жаль, панує. І дуже легко цю теорію підтримувати, дуже легко. Просто Росії дуже легко це підтримувати. Навіть не треба перекладати українською, тому що російську в Україні розуміють всі, достатньо російською розповсюджувати всілякі несенітниці. І люди будуть от в стилі зрада. І люди будуть, багато людей буде охоче в це вірити. Ну, дивіться, мені, наприклад, вчора та у Фейсбук хтось написав, чому я не коментую, що Байден відмовився підписати допомогу Україні на 200 мільйонів доларів. Ну я не знаю. Ну, тебе певно наступне питання, чому я не коментую, що Байден не підписав протидію там агресії сузір'я, там я не знаю, іншого сузір'я чи іншої галактики і так далі. Тобто більше несенітниці просто важко придумати. Це звідки це йде? З Росії це йде. З Росії це вкидується і одразу ця теорія зради, вона в Україні працює. На превеликий жаль. До цьому дуже важко протидіяти, тому що дивись, достатньо вкинути російською мовою якусь дурницю. Ця дурниця стає моментально, вона стає дуже популярною. А Байдену доводиться мати справу з кількома дуже серйозними кризами одночасно, тому що Путін є не єдиною проблемою для Байдена, для Сполучених Штатів. Ну, і в Сполучених Штатах всередині країни ситуація дуже важка. Через наслідки є кілька причин. Дуже розколоте суспільство після Трампа. Дуже розколото. Тобто люди з різних політичних таборів просто не розмовляють. Ну, от є такі ситуації, коли родичі не розмовляють один з одним. Ну, от класична ситуація є от конгресмен республіканський Гозар з Аризони. Він є дуже таким палким прихильником Трампа, а його, скажімо, там брат і сестра виступають проти нього і просто роблять це публічне по телебаченню і пишаються тим, що вони з ним не розмовляють. Але так відбувається у багатьох родинах. Друзі перестали бути друзями. Країна дуже розколота через діяльність Трампа. Він розколював країну, і він таки її розколов. Вона дуже розколота. Це як кризове, дуже кризове явище. Потім через пандемію в Америці просто була криза в економіці, вона не подолана. І хоча така зараз нерівномірна ситуація, тобто з одного боку створено дуже багато робочих місць, повернуто дуже багато робочих місць, найменше людей за дуже довгий період часу зараз втрачають роботу і звертаються, реєструються як безробітні. Це з одного боку. Рівень безробіття 4,2%, ну, він фактично він так скоро наближиться до пандемічного рівня, але при тому дуже висока інфляція. Індекс інфляції чисто 0,8% минулого місяця. Це дуже багато. Ціни дійсно зросли на дуже багато товарів. Через ковід у всьому світі відбуваються проблеми з постачанням товарів. Дуже багато, як ти знаєш, весь світ імпортує з Китаю. В Китаї теж був карантин, були зачинені підприємства. Дуже багато товарів, просто їх немає на складах в Америці. Тому полки багатьох магазинів, вони напівпусті або пусті. Слухай, ти розповідаєш, як колись, я просто слухаю і думаю, це колись там якийсь Валентин Зорін казав, ось американські трудящіся страдають, і у них ситуація безробітці і єдині. Я би не сказав, що їжа є.
Їжа є, товарів різних дійсно є дефіцит, і зокрема через це підвищуються ціни, тому що рівновага, так, чогось немає, значить воно стає дорожчим, щоб воно було. Але дійсно є дуже великі проблеми з постачанням багатьох товарів. І з цим впоратися, з цим це піде. Слухай, Ігоре, повертайся до України. В нас немає питань. На всіх полках все є. Тому що Україна, до речі, має в порівнянні з Америкою та іншими країнами Заходу перевагу, тому що Україна виробляє багато чого сама. Зокрема, скажімо, так, продукти харчування усі, та й багато чого іншого. А Америка дуже залежить від імпорту. У Байдена є інша велика міжнародна проблема – Китай. Так, я про Китай хотів запитати, розповів, будь ласка. І адміністрація Байдена взагалі вважає Китай в довгостроковій перспективі значно більшою загрозою цивілізованому світу, ніж Росію. Тому що адміністрація Байдена, як до речі, багато американських аналітиків вважає, що Росію чекає занепад у будь-якому випадку, економічний занепад передусім. Тому що російська економіка базується на експорті енергоресурсів. Потреба в російських енергоресурсах в світі буде падати, тому що цивілізований світ буде переходити на зелену енергетику. Вже переходить і буде переходити далі. І якщо світ цивілізований каже, що до 30-го року він зменшить вдвічі викиди в атмосферу, а до 50-го року просто їх припинить, то це означає, що протягом цього часу ніхто в Росії не буде з цивілізованих країн купляти. Слухай, Ігоре, а чи може, я це питання ставлю, може я дурним виглядаю, але все одно мені цікаво. Якщо в Америці два вороги, так, це основних, це Китай, довгостроково це Китай, короткостроково, зараз я думаю, що Росія, так? І чи не можуть об'єднатися ці дві диктатури з імперськими такими манерами, просто через те, щоб разом протидіяти на одному фланзі в Європі Росія буде протидіяти Заходу і Сполученим Штатам, а в Тихоокеанському регіоні Китай буде. Але інтереси в них спільні – захиститися від Заходу, від демократії, і вони, до речі, обидві ядерні держави тощо. Так, у них є такий спільний інтерес захиститись від Заходу та демократії, але у них є і дуже різні інтереси, протиріччя. Скажімо, Китай дуже зацікавлений в своєму експорті до Сполучених Штатів і інших країн Заходу, тому що він дійсно експортує дуже багато чого в Америку і в інші розвинені країни. І економіка Китаю дуже від цього залежить. Звичайно, що там ринок Сполучених Штатів до 340 мільйонів населення, ринок Європейського Союзу до півмільярда населення, він для Китаю значно важливіший, ніж російський ринок. Китай може туди продати значно більше, незрівняно більше, ніж до Росії. Потім Китай, я думаю, що він має зацікавленість в тому, щоб Росія економічно рухалась до свого занепаду. Я не хочу там робити прогнози, як деякі політологи роблять, що там Китай зацікавлений в тому, щоб просто захопити російський далекий схід, там і Східний Сибір. Це таке, я не хочу сказати, конспірологічна теорія. Я думаю, що це реально, але економічно підкорити собі російську економіку, щоб вона працювала саме на Китаї. Я думаю, що Китай може в цьому бути зацікавлений. Я би сказав, що Путін може пробувати залучити Китай як свого союзника, так я не знаю, чи може він вважати, що Китай його союзник, але у Китаї є свої інтереси, які дуже відрізняються від інтересів Росії. Росія нічого не експортує в Америку практично взагалі. Росія експортує до Західної Європи лише енергоносії. А от що буде через 15 років, скажімо, Західна Європа буде покупати значно менше російських енергоносіїв, але буде продовжувати, буде зацікавлена в китайських різних товарах, в імпорті з Китаю. Слухай, тобто Китай набагато більше пов'язаний з умовним Заходом, з Росією, так?
Звичайно, тому що китайська економіка дуже зав'язана на захід в цілому. Але Китай, дивись, Китай сьогодні є проблемою, тому що Китай загрожує Тайваню, що є для Сполучених Штатів дуже серйозною проблемою. Ой, слухай, Ігоре, я хочу уточнити. А хтось казав, що коли Байден щось каже про Україну, там бере участь в перемовинах з Путіним, там, ну звісно, не за власним бажанням, але доводиться з цим спілкуватися. І він все ж таки, коли розмовляє про Україну, він має на увазі підсвідомо Тайвань. Тобто, якщо щось тут відбудеться не так, то наступний крок – це Китай з Тайванем. Так само, як Путін з Україною. Тобто китайці ж вони, комуністи китайські, вони ж вважають, що Тайваню не існує, так само, в принципі, як Путін про Україну. Я з тобою абсолютно згоден. І до речі, якщо ми подивимось інтерв'ю вчорашнього державного секретаря, що він каже, що справа не лише в Україні, справа в світовому порядку, що не може одна країна примушувати іншу країну взагалі щось робити, проголошувати, що інша країна є от у нашій сфері впливу, змінювати кордони. Цього не може бути, цього не можна допустити. А Тайвань для Америки це дуже суттєвий момент, тому що Америка гарантувала Тайваню його безпеку. В 79-му році, коли Америка встановила дипломатичні стосунки з Китайською Народною Республікою, визнала КНР, уряд КНР, вона відповідно розірвала офіційні дипломатичні стосунки з Тайванем, але в Америці є закон, який визначає підтримку Тайваня, який був тоді ж в 79-му році прийнятий. Америка вона озброїла Тайвань, тому що вона продає Тайваню зброю. У Тайвані є дуже сильна армія. Я, до речі, я в Тайвані був. Мене дуже так позитивно вразила ця країна. Це просто я таку насолоду мав, коли я провів в Тайвані місяць. Я там працював, я читав там лекції. Просто така красива країна, дуже гарні люди, просто дуже працьовиті. Я таких студентів не бачив буквально ніде в світі, які б стільки запитань задавали. Дуже відкриті люди, дуже таке відкрите суспільство, демократична країна. Я лише собі думав, яким би був Китай, якби комуністи там не захопили владу, якби от весь Китай був такий, як Тайвань. Тобто це була б, напевно, найрозвинутіша країна в світі, дійсно. Тому що люди дуже працьовиті, вони дуже дивись, красива, розвинена, демократична країна. Ну, це і дратує Пекін, правильно? Це так само, як Пекін, ми дратуємо Москву. Звичайно. Ну, слухай, все ж таки, ось я продовжу трохи теорію зради нашу тут місцеву. Багато хто каже, що, якщо Байден не сказав Путіну, що я тебе вб'ю, то може бути, що він йому піддасться. Тобто це долучення Сполучених Штатів до нормандського формату. Чи не є це загрозою того, що Байден буде примушувати вже наше керівництво визнати якусь там автономію Донбаса? Тобто такий ніж у спину. Про Україну без України, як в нас, ти ж читаєш все. Наскільки вірогідно такий хід подій? Я думаю, що вірогідність дорівнює нулю. Абсолютно нулю, так? Да? Поясню чому. Тому що до цього просто цей нормандський процес, всі ці перемовини до того, щоб надавати Донбасу автономію, як на мене, до тих пір, поки Путін при владі, він просто не дійде ніколи. Тому що розуміння Сполучених Штатів, наприклад, Мінські домовленості 2015 року означають, що номер 1 повинен бути припинений вогонь, номер 2 повинні бути відведені війська, номер 3 Росія повинна забрати свої війська з Донбасу і повинні бути роззброєні незаконні збройні формування, а потім вже йде все інше. Це в розумінні Сполучених Штатів. Значить, я думаю, що Путін ніколи на це просто не погодиться. Тому можна розмовляти дуже довго, але
далі от розмов про це, як на мене, важко очікувати, що щось піде. Мінські домовленості – це така взагалі пастка для Росії. Це певною мірою можна розглядати як таку пастку для України, тому що там так розбито, як там мають бути проведені вибори, коли Україна має отримати контроль над кордоном. Але от була така цікава стаття в Atlantic Council, кілька експертів Atlantic Council, там в тому числі колишній посол США в Україні Джон Гербст. Вони там написали статтю буквально напередодні зустрічі цієї розмови Байдена з Путіним. Такий цікавий дуже момент на сайті Atlantic Council, це експертні статті колишніх дипломатів. Там одним з авторів був Керс, другим був колишній посол США в Росії та заступник генерального секретаря НАТО. Верш був, я вже забув, хто був третій, хтось з колишніх дипломатів. Вони публікують те, що високопосадовці американські чинні, вони не говорять голос. Але от ясно, що оцінка експертна, вона така сама. Так от вони якраз з цього приводу і писали, що як провести вибори на Донбасі, якщо Україна не отримує контроль над кордоном. Так, це замкнуте коло просто, замкнуте коло. Щоб там міжнародні сили були туди введені, що Росія має вивести свої війська. Ніколи такого не буде. Ніколи такого не буде. От я і кажу, що цього ніколи не буде. Тому казати, що Україну будуть щось примушувати робити, можна казати, но до цього просто не дійде, щоб Україна повинна була щось робити, щоб протирічити її інтересам. Слухай, Ігоря, Мінські, я хочу дуже що важливо, щоб просто глядачі розуміли, не всі це розуміють. Мінські домовленості для Заходу – це інструмент продовження санкцій проти Росії, скажімо. Є в Сполучених Штатах діють санкції, які там були в 2014-2015 році запроваджені, вони діють. Їх не потрібно постійно продовжувати. Там раз на рік президент видає указ, щоб продовжити. А Євросоюз кожні 6 місяців їх продовжує. Чому? Тому що Росія не виконує мінські домовленості. От і все. І так і буде продовжуватися надалі. Тобто абсолютно тут не треба боятися, що Україну хтось буде примушувати щось робити, що Україна не повинна робити. Що не потрібно боятися, що Україну будуть примушувати зробити з України Боснію та Герцеговину, там щоб ці ДНР і ЛНР якусь мали там щоб конфедерацію з Україною зробити. Цього не буде. Просто не буде. До речі, знаєш, ось ти кажеш конфедерація, це просто вони пишуть відверто в пропагандистських газетах, вони пишуть прямо, наша мета – це конфедерація України і Донбасу. Просто прямим текстом пишуть, так? А до речі, в цій статті, на яку я посилаюсь, на Atlantic Council, вони писали, це точка зору Сполучених Штатів, що таке автономія Донбасу. Це в рамках закону України про децентралізацію, про місцеве самоврядування. Так автономія Донбасу – це так само, як, я не знаю, автономія Чернігівської області. Самоврядування, воно не впливає на національну політику чи на федеральну в Сполучених Штатах. Розумієш? Тут же є різниця. Ні, я просто в розумінні американців, що таке автономія Донбасу. Це те ж саме, що це місцеве самоврядування. Що от місцева влада, вона має вирішувати певні питання. Я думаю, що в американців, Ігоря, взагалі, в них же інше просто мислення щодо цього. Кожен штат – це ж окрема держава, ніби. В Америці, тому що Америка – федеративна держава, Україна – унітарна. Я кажу, що американські такі провідні експерти, що вони розуміють під автономією цією, що ця автономія в рамках українського законодавства. Взагалі дивно, знаєш, Ігоре, а на яких підставах автономії? Там що, правда, є народи якісь живуть? Просто, які підстави, крім бажання Путіна? Все. Немає ніяких підстав, звичайно. І от я кажу, що в американському розумінні це не буде ніяка автономія. Це буде таке саме місцеве самоврядування, яке є там в Чернігівській області, в Чернівецькій, в Вінницькій, в будь-якій області, згідно
українського законодавства. Я маю останнє запитання, Ігорю. На жаль, добігає кінця наша програма, але вона суттєва. Ми у промові президента Зеленського у Верховній Раді почули просто наприкінці таку фразу, що він готовий до прямих перемовин з Путіним. І так само тут почали аналізувати цю, і тут це пролунало не дуже зрозуміло за суттю. Навіщо такі прямі перемовини, до чого вони можуть призвести, і чи це розумно взагалі, чи тоді Байден скаже, ну у вас прямі перемовини, ну і залишайтеся вдвох. Як Трамп хотів сказати, і казав тоді. У нас буквально 2 хвилини. Я би сказав, що за 2 хвилини тут 3 аспекти. Аспект перший. Такі заяви погані для Заходу, вони погано сприймаються на Заході. Аспект другий. Зеленський це сказав виключно для своїх виборців, для виборців Бойка, які голосували за нього у другому турі виборів у 2019 році, щоб вони були на його боці. Це до речі, так само Віталій Портніков кілька днів тому він сказав те ж саме. Абсолютно згоден. Зеленський це передусім сказав для своїх виборців, цієї категорії своїх виборців, більше ні для чого. І аспект третій, що я не думаю, що цьому треба приділяти таку велику увагу. Саме через це, що Зеленський говорив це для своїх виборців. Але от аспект перший, що такі заяви погано звучать для Заходу. І просто глобально ми повинні розуміти, Путін ніколи не зустрінеться ні з Зеленським, ні з будь-яким іншим президентом України, якщо він не буде вважати, що цей президент капітулює. Так. Путін зустрічався з Зеленським у Парижі 2 роки тому лише тому, що Путіну пояснили, що Зеленський погодився капітулювати. Зеленський не капітулював, і більше Путін з ним не зустрінеться. Так що Зеленський може мріяти, я не знаю, чи він хоче дійсно зустрітися з Путіним, чи він просто заграє своїми виборцями. З цієї категорії, з виборців Бойка, так скажімо, з виборців партії регіонів, скажімо так. Не знаю. То, що Путін з ним зустрічатися не буде, це абсолютно точно. Як, до речі, Медведєв написав у своїй статті кілька місяців тому, що ніяких перемовин з Зеленським. Я ж кажу, це ж нещодавно було. Це фактично другий рід Путіна сказав. Але, на жаль, ми все закінчуємо програму, вже перетягнули трохи часу. Дуже дякую, що знайшов час, Ігоре, долучитися до програми. Зичу тобі гарного дня, і нехай твої прогнози відбудуться так, як ти сказав. Дякую за все на зв'язку. А вам, наші улюблені глядачі, я хочу нагадати, що ви можете стати донором телеканалу АТР через сайт Patreon. Це анонімна платформа. Там ви аж ніяк не потрапите до якихось там документів ФСБ, навіть якщо ви живете на окупованій території. І тим більше з будь-якої країни світу можна ставати донорами АТР. Ми дуже потребуємо вашої допомоги. І російська рейга, звісно, буде зруйнована, але краще, щоб це відбулося за вашої участі. Не перемикайтеся, програма АТР продовжується.